Народний фронт повністю підтримує постанову про скасування пунктів, якими передбачалося підняття зарплат народним депутатам. Цю помилку треба виправити. Але одночасно країна повинна знати тих героїв, які це рішення проштовхнули майже крадькома. І ми пропонуємо голові парламенту озвучити в голос всій Україні прізвище ініціаторів, які проштовхували під килим на це рішення. Тому що досить цікаво, як вони щодня плачуть з трибуни про долю народу, натомість навіть не голосують за це. Як вони ініціюють підняття і одночасно пропадають з цього залу. Як вони зараз попередньо виступаючи розказували, що треба зняти цю поправку, натомість не підписали навіть постанову про зняття підвищення депутатської зарплати.